діли є полина. Тут живе моя сім'я. Це маленька батьківщина. Відна Вінниця моя. Вінниця місто. Відважних героїв, які захищають нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Серце моє Вінниця, це місто моїх мрій, фонтанів, квітів, радості та незабутніх днів. Вінниця – це місто майбутніх чемпіонів. Це місто надії, це місто кохання, дитячого сміху і самого рання. Місто в Європі, де незабаром, як тільки розвіються тенні хмари. Хочу, щоб над моїм містом було небо завжди чистим. Рідну Вінницю вітаю, миру, щастя їй бажаю. Вінниця повинна подія. Вінниця – це тепло, затишок, сім'я. Вінниця – місто можливостей. Вінниця – місто корисних звичок. Наша Вінниця – це Дивокрай, в серці України – справжній рай. Вінниця – місто, яке зі спортом на ти. Вінниця чудова, цікава і казкова. Вінниця – майже як Венеція, тільки краще. Вінниця – це місто, якому не байдуже на майбутнє нашої планети. Вінниця – місто, яке вчить допомагати один одному. Вінниця – місто, яке мене підтримує у всіх починаннях. Вінниця – це місто, яке назавжди у мене в серці. Вінниця – це місто, в якому дбають про людей. Вінниця – місто, в якому комфортно чотирилапки. Місто європейське, кохайне та привітне, затишне, цікаве, нам всім дуже рідне. Вінниця дбає про кожного. Вінниця – наш дім. Вінниця – це місто зразкових пасажирів та пішоходів. Вінниця – місто чемпіонів і майбутніх чемпіонів. Вінниця – красиве, комфортне та сучасне місто. Вінниця – це місто талантів. Моя Вінниця для мене – це сонячні ранки та мирні світанки. Вінниця – це прекрасне місто, де приємно гуляти, відпочивати і насолоджуватися життям. Вінниця – місто, яке вражає! Вінниця – місто блакитних трамваїв. Яскраві фонтани – то Вінницький край. Вінниця – парків зелений розмай.